Німеччина теж відзначає 70-ту річницю закінчення Другої світової війни. Сьогодні у Берліні відбулося урочисте засідання Бундестагу. На ньому були присутні канцлер Ангела Меркель, федеральний президент Йоахім Гаук та голова Бундестагу Норберт Ламмерт. Німецькі парламентарі наголосили на тому, що Німеччина пройшла важкий шлях від націонал-соціалізму до демократії. І з власного гіркого досвіду знає, що демократія, свобода та мир – найголовніші цінності у суспільстві. І сьогодні, як ніколи, потрібно про це пам'ятати.